Привіт, дітки! Я Тарас Тополя, гурт «Антитіла». Хочу звернутися до вас і розповісти вам, що для мене значать певні свята в моєму житті, які мають духовне коріння. Очевидно, що одне з найвизначніших свят для всіх українців – це є Різдво Христове. Я так само в своєму дитинстві, в юності і зараз, коли я вже трішки виріс, традиційно збираю родину у себе за столом, вдома, накриваємо страви, сідаємо і говоримо про важливі речі, про любов, про взаємопідтримку, про повагу один до одного, про всі ті найкращі людські чесноти, які є в нашому житті. Так само для мене більш важливим стало свято Медового Спасу, тому що на це свято народилася моєю коханою Оленкою донька Марійка. І тепер, окрім дня народження своєї доньки, звичайно, ми будемо згадувати і це, і святкувати це релігійне свято, яке до того ми святкували не так часто і відмічали не так часто. Загалом я хочу сказати, що культурні, релігійні традиції потрібно підтримувати, тому що крізь них іде душа українського народу, їх дотримувалися наші батьки, бабусі, дідусі. Колись цього не можна було робити вільно, колись за це навіть наказували, а тепер ми живемо в вільній країні, в якій ми не маємо страху висловлювати свої почуття стосовно творця, стосовно тих якихось речей, які були раніше заборонені. Тому плекайте любов і віру у своєму серці, підтримуйте один одного, любіть українське, і таким чином ми разом зможемо створити краще наше майбутнє. Всіх люблю, всім бажаю миру і злагоди, і до зустрічі на концертах!